Всім привіт! В цьому відео розповім про мої топ-7 місць, які я раджу відвідати у Туреччині. Я дуже люблю подорожувати і раніше я подорожувала за кордоном, а зараз вже 3,5 роки проживаю в Туреччині і, мабуть, майже всі найголовніші місця тут відвідала. Тож, я підібрала таку збірку моїх топ-7 місць, які раджу вам відвідати. Хоча би звернути на них увагу. Тож, поїхали! Нагадую, що зараз я живу в Анкарі. Більше про те, як живеться в Туреччині українцям, розповідаю в цьому відео. Якщо ви ще не переглядали, запрошую вас до перегляду. Чесно кажучи, Анкара не є туристичним місцем, хоча і є гарним. Я не буду включати це місто в мої топ-7 місць для відвідування в Туреччині. Тож, перейдемо до моєї першої рекомендації. Це, звичайно, Каппадокія. Місце і справді унікальне. Каппадокія – це регіон, не місто. Є декілька головних міст, в яких зазвичай зупиняються туристи. Я була в Каппадокії 2 рази. І відзначу, якщо у вас немає машини і взагалі, якщо ви хочете бути прямо в центрі унікальності місцевості, щоб бачити її в кожному моменті вашого перебування, то раджу зупинитися в місті Кьореме. Це найтуристичніше місце в Каппадокії. Звідси все спостерігається і все відбувається. Зручно гуляти вуличками пішки. Можна взяти таксі до музею під відкритим небом, де ви зможете походити всередині цих печер та ще більше зануритись у цю дивовижну природу. В Каппадокії є різні долини, які можна відвідати на машині або взяти тури. Я відвідала долину Голубів, долину Меча та на заході сонця ми поїхали в Червону долину. Ледве встигли до заходу сонця, бо було багато машин та був великий трафік, а тому раджу виїздити заздалегідь. Ну а тепер до найголовнішого, до самого польоту. Я була 2 рази в Каппадокії і різні компанії політ шару організовують в різний час. Майте це на увазі та відразу запитуйте, о котрій годині виліт. Адже ось ці фото та відео були зняті, коли мій шар злетів один з найперших. Десь в 3 години ночі мене забирали з готелю. А ось цей другий політ, як на мене, вже не є таким вже різноманітним в красі, бо злітали ми пізніше, вже коли був схід сонця. Я би обрала політ раніше. Друге місце, яке я рекомендую відвідати, це Стамбул, звичайно. Раджу спланувати для себе ваше дозвілля, відвідати найголовніші туристичні місця, насититись енергетикою міста, вона потужна та тепла. Переходимо до морського та сонячного відпочинку. Третя локація, яку раджу відвідати, це Бодрум. Найрозкішніший відпочинок вважається тут. Я була там декілька разів. Першого разу я не дуже зрозуміла цей напівострів, а от другого він заполонив моє серце, та я зрозуміла, чому люди приїздять сюди. Коли кажу Бодрум, я маю на увазі весь півострів, а не саме одне місце. Раджу зупинитись в одному місті, а відвідати різні та бачити нові міста кожного дня. Звичайно, для такого типу відпочинку вам знадобиться машина. Пляжі тут міксовані, як з піском, так і платформи дуже популярні. Найбільше мені сподобався Minora Luxury Bodrum. Але все залежить від ваших вподобань, що саме для вас цінно у відпочинку та чи подорожуєте ви з дітьми.
Четверте місце, в яке б я ще раз повернулась, це Каш. Дивно, що українські туроператори не пропонують цю опцію, бо це місце має свою унікальну енергетику. Я була тут два рази і повернулась би ще раз. Одразу застережу, природа тут цікава. Безмежних лісів та величезних дерев тут не знайдете, так що і не очікуйте. Більше тут природа кущів та середньорослих дерев, проте вода дуже класна. Я була в цих готелях і обидва готелі мені дуже сподобались. Готелів все включено тут немає. Ще можна взяти морський тур. П'яте місце – Ак'яка. Найголовніша фішка – це ось цей безмежний пляж. Природа тут масштабна та з розмахом. Шосте місце – Чешме. Це місце також мало відоме нашим туроператорам, мабуть через далеке розташування, але воно заслуговує, щоб ми звернули на нього увагу.
Дуже класний пісок, майже білосніжний, спокійне море та пологий захід в нього. Для діток, мабуть, це було б зручно. Сьоме місце в моєму списку посідають найвідоміші для нас регіони Туреччини – це Анталія та Фатіє. Про ці регіони я розповім ще більше у наступному відео, адже вони заслуговують на окрему розповідь.